Доброго дня! Сьогодні ми з вами поговоримо про бронзову добу в Україні. Протягом бронзової доби багато народів формувалися в Україні і розходилися в усі сторони. Україна бронзової доби – це фактично мати цивілізації. Доба бронзи ділиться на три періоди – рання, середня і пізня бронза. У Північному Причорномор'ї доба бронзи представлена десятками археологічних культур. Проте є основні, і ми на них зупинимося. Рання бронза – це ямна культура. Ямники – перші індоєвропейці, перші люди, які масово насипали кургани, перші мігранти на дуже далекій відстані. Вони застосовували вози, запряжені у воли, щоб возити своє майно. Озброєні були бойовими сокирами кам'яними. Були вони ковбоями, коровопасами. Війни точилися переважно за корови, пасовища та за дівчат. З того часу практично нічого не змінилося. Середня бронза – це катакомбники. Дещо змінився спосіб поховання, але спосіб життя залишався практично той самий. Під кінець середньої бронзи їх змінила бабинська культура або культура бойових колісниць. У свою чергу культура бойових колісниць була витіснена на Балкани, і їхня назва – фриги або бриги. Тобто можемо говорити, що під кінець середньої бронзи в Україні жили бриги або фриги. Іншими словами, борейці. Пізня бронза – це зрубна культура. Зрубна культура дуже близька до Андронівської. Разом вони складають зрубно-андронівську культурно-історичну спільноту. З андронівської культури на сході пішли арії в Індію. В той час в Україні зрубна та сабатинівські культури досягли розквіту. Було дуже багато людей, і вони, очевидно, стали частиною руху народів моря на південь. Доба бронзи в Україні завершується спадом активності. Остання культура доби бронзи – Білозерська. Залізну добу в Україні розпочинають історичні народи кімерійці та скіфи. Отже, Україна доби бронзи була центром цивілізаційних процесів. Вона була матір'ю народів, які розходилися у всі кінці світу. Ямники, катакомбники та зрубники. Три основні археологічні культури доби бронзи в Україні. Як бачимо, історія бронзової доби в Україні є початком історії сучасної цивілізації людства.